Борис Джонсон обіцяє зробити усе можливе, аби підтримка України не зменшувалася, незважаючи на те, ні на що. В ексклюзивному інтерв'ю для телеканалу «Інтер» екс-прем'єр-міністр Великої Британії розповів, яку зброю Київ ніколи не отримає від Заходу, чи стоїть світ на порозі Третьої світової і чи готовий він сам переїхати до України. З Лондона розмова Бориса Джонсона зі Світланою Чернецькою. Дуже дякую вам за ваш час. І я би хотіла почати з того, що зараз, коли вже війна триває скоро 2 роки, у вас був час, щоб оцінити, що Захід міг зробити інакше на початку повномасштабного вторгнення, щоб війна закінчилася швидше. Так, що нам потрібно було зробити, це бути набагато жорсткішими у 2014-му. Я розумію, що це непроста відповідь, але ми ніколи не повинні були приймати те, що Путін мав право забрати величезний кусок суверенної європейської країни. Він це зробив, тому що ми були слабкі і зайняті Сирією в 2013-му. І ми мали цей недієвий нормандський процес 2014-го до 2022-го. І це була катастрофа. Отже, ми мали не допустити до того, що майбутнє України, вільної демократичної країни, було доручене Франції, Німеччині, Росії та Україні. А Росія та Україна вважалися рівними партнерами у перемовах, коли Росія вторглася в Україну. Ми не мали це приймати. Велика Британія мала не дозволити цьому статися. А перед початком війни, в період до 24 лютого, що ми могли зробити? Я думаю, вже було надто складно щось зробити, бо Путін вже написав своє есе. Він вирішив, він бачив, що Захід був нерішучий, він бачив свій шанс. І я не думаю, що він вірив, ви це знаєте краще за мене, він же вірив, що переможе, він цілковито недооцінив Україну. Але коли він почав готуватися і мав батальйонно-тактичні групи навколо в очікуванні, я не знаю, що ми могли зробити, бо Україна не була в НАТО. Це інша річ, яку ми мали зробити, це помилка. А як, на вашу думку, чи мають бути якісь обмеження щодо того, яку зброю і які боєприпаси Захід дає Україні? Це постійно змінюється. Я не генерал, не військовик, але що я помітив з тих розмов, які мав з Володимиром Зеленським у перші дні війни? Він мені казав, нам потрібні броньовані машини, нам потрібні танки. Тому ми давали броньовики і врешті-решт дали танки. І я вважаю, що вони дуже корисні, але технологія змінюється, і зараз танки закидують з дронів. Вам потрібні дрони і інша технологія. Я вважаю, що зараз потрібен далекобійний вогонь Атакамс. Я вважаю, що нам потрібні системи, щоб діставати росіян з їхніх лисячих нір. Потрібні Депікамс, потрібні засоби, які допоможуть українцям просуватися, бо це зараз важко. Ці траншеї – це жахіття Першої світової війни, і ми мусимо знайти шлях через них. Ви завжди виступали за надання винищувачів і далекобійні боєприпаси, але чи є щось, що Захід точно не дасть Україні ніколи? Доки Україна не стане членом НАТО, Захід не запропонує ядерну парасольку, це очевидно. Але цей час мусить наступити, і це правильно. Тим часом ми мусимо дати усі технологічні рішення, дрони, розвідницькі дані. Я не буду видавати державні таємниці, але Велика Британія робить дуже багато. І я дуже пишаюся тією технічною допомогою, яку ми надаємо. Ви були одним із перших західних лідерів, які приїхали до України в перші місяці війни. Чи було вам страшно взагалі? Я мав ні, моя відповідь, мені було зовсім не страшно. Я просто думав, що шанси того, що щось піде не так, були дуже малі. І я мав велику впевненість в українських хлопцях та дівчатах, людях, які організували поїздку. Вони були фантастичні. Укрзалізниця, вони були чудові. І вони дали мені прекрасну їжу на цьому поїзді. Було відчуття, що це звичайна подорож, це був наче Східний експрес. Вартувало всього однієї ракети, щоб зіпсувати вам вашу подорож.
Так, ракета могла зіпсувати мені ранок, так було би не дуже. Але взагалі-то дуже цікаво, бо вважається, що дуже важко влучити в ціль, яка рухається. Неймовірно, правда? Я не боявся. Люди Володимира Зеленського були чудові. Річ в тому, що коли ми вперше зустрілися, коли я приїхав у квітні, здається, він не дуже багато гуляв, якщо взагалі виходив, через проблеми з безпекою. Але ми обидва знали, бо ми обидва політики, що ми мусимо вийти на вулицю. Але його служба безпеки була чудовою. Вони це втілили в реальність. То ви подружилися з Володимиром Зеленським? Так, я навіть не знаю, чому. Ми з ним зустрічалися багато разів. Я інстинктивно дуже співчував Україні, бо я там раніше бував. Володимир Зеленський зробив неймовірну роботу щодо гуртування думки, і з ним приємно працювати. Я думаю, люди кажуть, що у нас схоже минуле. Ви ще досі підтримуєте контакт? Так, я бачив його кілька тижнів тому, нещодавно, на дуже добрій конференції в Києві. Мені, напевно, не варто говорити, як ми підтримуємо зв'язок, але ми його підтримуємо. Тут ми плавно перейдемо до того, що ви були прихильником Брекзиту. Але чи вважаєте, що Україна має стати членом ЄС і чому? Ми були праві, коли покинули ЄС, і ми прекрасно впораємося поза ЄС. Але для України, на мою думку, ЄС буде добрим ділом, якщо вам вдасться отримати правильну угоду і ви зможете мати вільну торгівлю. Для України перевага членства в ЄС в тому, що це показує долю України, що це фундаментально європейська країна, вона рухається в напрямку демократії, вільної торгівлі, прав людини, верховенства права. Це великі речі, а ЄС – це частина цього пакету. Отже, я думаю, що це інакше для України, ніж для нас. Але НАТО ще важливіше. Якби мені довелося вибирати одне чи друге як українець, я би вибрав НАТО спочатку. Але ж ми не станемо членами НАТО в найближчому майбутньому, то якими мають бути гарантії безпеки від Заходу? Я сподіваюся, що Вашингтонський саміт у червні наступного року запропонує категорично те, що у Вільнюсі провалили. Це запрошення України приєднатися до НАТО. Ми мусимо це зробити правильно зараз, бо ми спробували, як буде, коли Україна не буде членом НАТО. І це призвело до найгіршої війни в Європі за 80 років. А скільки, по-вашому, ще триватиме війна? Я не знаю. Найголовніше зараз це, я думаю, що Україна виграє. І я думаю, що це станеться. І якщо це станеться в 24-му, а не в 23-му році, то нічого. Ми лише мусимо продовжувати, підтримувати і давати необхідну допомогу. Чого я не хочу бачити, це послаблення західної рішучості. Те, що відбувається в Ізраїлі, абсолютно жахливо, але це частина одного феномену. Це агресія проти суверенної території. Заява Зеленського щодо цього була дуже доброю. Ми мусимо підтримувати Ізраїль однозначно, але ми мусимо підтримувати і Україну. Як ви думаєте, чи дала Росія зелене світло війні в Ізраїлю? Росія не в ній, це Іран. Але вона зіграє на руку Росії, бо світ переключить увагу. Це правда, але не здавайтеся. Ми не маємо давати світові виправдання, щоб це зробити. Він мусить продовжувати утримувати увагу на Україні. Але очевидно, з втомою від війни, боєприпасним голодом, Заходу потрібно буде підтримувати Ізраїль. Вибачте, але боєприпаси Ізраїлю не потрібні. У військовому плані Ізраїль має все необхідне і завжди матиме за законами Конгресу. Ізраїлю гарантована підтримка США. Але ми мусимо зробити все можливе, щоб і Україна мала все військове обладнання, яке потребує. Чи існує можливість, що війна в Україні, війна в Ізраїлі призведуть до більшої кількості збройних конфліктів у світі, можливо, навіть до Третьої світової? Я точно вважаю, що добрі хлопці та погані хлопці починають вишиковуватися в ряди на протилежних боках. Але я не думаю, що з цього виросте Третя світова війна. Я думаю, що це дві різні речі. Ми з вами познайомилися на Лондонській конференції з реформ України. Це було доволі давно. Так, ми вже давно знайомі. Це була історична подія, я її вигадав. Це було, коли я був міністром закордонних справ. Що ви можете сказати про роботу, яка була проведена з того часу?
Я думаю, було досягнуто великого прогресу, але моє враження таке, що цього поки що недостатньо. Повертаючись до того, як ви були міністром закордонних справ, ви говорили, що ви русофіл. У вас є російське коріння, але з нинішньої позиції, дивлячися на все, що сталося, чи змінилося ваше ставлення до росіян, їхньої культури і їхнього майбутнього? Я досі русофіл, я досі захоплююся мовою, культурою, російською цивілізацією. Лише дурень не буде захоплюватися. Мені дуже сумно щодо того, що відбувається зараз, і я думаю, що це буде безглуздо вдавати, що російський народ не підтримує цю війну, і це трагедія. Яким буде майбутнє Росії, на вашу думку? Що має значення, це майбутнє України, це країна, на яку напали, і це українці, хто потребує нашої підтримки. Україна має бути вільною, і Україна має бути незалежною. Україна має обирати власну долю. Наш час вичерпався, але останнє питання я би хотіла поставити про королівську родину. Було дуже цікаво бачити таку велику підтримку України. Чи було якесь обговорення щодо того, що вони висловлять свою думку? Все-таки королівська родина намагається триматися осторонь політичних питань. Дуже цікаве питання. Я думаю, що щиро це все пішло від короля, від принца Вельського. Вони так відчувають. І вони можуть про це сказати, бо українське питання має підтримку усіх партій. Та не лише партії, а вся країна, як на мене, ще досі дуже сильно підтримує Україну. Дуже дякую вам за те, що залишаєтеся прибічником України і за вашу підтримку. Я роблю все можливе. Дякую.